Лайв-студія знову з вами. Сьогодні перевірка на пляжі Отрада обернулася на справжню бійку з погрозами вбити. У цій ситуації будемо намагатися розібратися з нашими гостями студії. До нас завітали Юлія Крись, юрист, та Юрій Дяченко, голова міської організації «Демальянс». Вітаю вас в нашій студії. Вітаємо. Отже, сьогодні відбувалися доволі буремні події на пляжі Отради. На початку я пропоную подивитися, як саме розгорталися події. На місці була і наша знімальна група. Бійки та погрози вбити, перцевий балончик і навіть предмет, схожий на автомат. Активісти разом із представниками департаменту комунальної власності та депутатами провели перевірку пляжу «Пасажирська канатна дорога». А починалось все зі звичайної перевірки. 10 днів тому орендатора пляжу Отрада попередили. Він порушує одразу кілька правил. На рекреаційній зоні звів паркан, лежаки стоять просто біля моря і не тільки. Проте в комунальному підприємстві «Пасажирська канатна дорога» вирішили не виконувати жодного припису. Тож активісти разом із депутатами вирішили знести перешкоди власноруч. Вже через кілька хвилин демонтажу в рупор чути орендаря Юрія Резникова. Каже, йде зі зброєю, тож всім краще ховатися. І дійсно, за кілька хвилин чоловік з'являється з предметом, схожим на автомат. Стаття 36 дозволяє не приміняти оружие при нападении групи лиц на частную территорию. Тепер пляж, тобто рекреаційна зона, за словами орендаря, може бути приватною, навіть показує судове рішення. І дійсно, в сумнівній копії написано – майданчик під навісом – приватна територія КП «Пасажирська канатна дорога». Але є одне «але» – це має бути відкритий майданчик, а не закрита територія. На сьогоднішній день була проведена повторна інспекція, перевірка пляжа «Пасажирська канатна дорога», це орендатор даного пляжа. І на момент перевірки встановлено, що предписання не виконано, яке було виписано їм 10 днів назад, касательно ограничение доступа на пляж, несоблюдение 5-метрового уреза воды, отсутствие согласованной схемы, а именно паспорт эксплуатации пляжа и схема дислокации. Чи законні дії орендаря і активістів встановлять вже правоохоронці? Отже, такі події сьогодні відбувалися зранку, правильно я розумію, на пляжі Отрада. І це не перша перевірка саме цього пляжу. Розкажіть, будь ласка, тепер ваш погляд на події. Будь ласка, почнемо, Юрію, з вас. Ну, взагалі, надалі буде відбуватися і моніторинг, контроль пляжів, але на цей пляж ми вже повторно приходили з депутатами, і приходив департамент комунальної власності, які зафіксували порушення на даному пляжі. Це, по-перше, те, що заставлено топчанами аж по воду фактично. І так само є забор, який так само перешкоджає, щоб потрапляти на пляж. І крім цього, звичайно, там збирають гроші за те, щоб потрапити на пляж і до води. Зараз прийшов департамент комунальної власності, виявив, що ці порушення, які були установлені, які мали взагалі усунутися до цього дня, не усунені. І таким чином надалі було просто демонтовано забор, який переграждав фактично для людей вільний доступ до води. Сьогодні огорожу демонтували. Так, звичайно. Угу. Але перешкоджала ця огорожа доступ до води чи доступ до пляжу? І до пляжу, і до води. Там є частина пляжу, на яку неможливо потрапити лише через там басейн є, який нібито є приватною власністю, але нам досі, скільки вже ходили на цей пляж з перевіркою, не показали документи приватної власності. Все, що є, це ксерокс рішення суду, де чорним по білому написано, що це відкритий майданчик. І що це відкритий майданчик, то він має бути відкритий. Таким чином, сьогодні він став відкритий, але просто нам перешкоджали це робити, тому що там була і невідома охорона, і нам погрожували, що будуть застосовувати вогнепальну зброю. Вийшов, я так розумію, орендатор пляжу Юрій Резников, який хотів застосувати автомат Калашникова проти громадських активістів. І так і далі, навіть після того, як в нього забрали цей автомат і знешкодили цей автомат, все одно намагався
не давати пиляти цей забор, тобто виконувати функцію демонтажників. А як ця особа поводилася минулих перевірок? Чи була вона не виходила, але так само погрожувала вогнепальною зброєю. От, ну, просто фактично поведінка не змінилася, але сьогодні він наголошував на те, що він був готовий застосувати на ураження вогнепальну зброю. Угу. Обіцяв, однак, стріляти не по тілу, а по ногах, але все ж таки, як оцінюється з юридичної точки зору так, дії, такі дії орендаря пляжу? Знаєте, в прошлий раз також були депутати, правильно я розказав, он через мегафон на весь пляж угрожав применити дійсно огнестрільне оружие. Конечно, с одной стороны, кому-то было смешно, но это, по крайней мере, были слова. Сегодня мы увидели все это лично. Средства массовой информации, депутаты, активисты, все, люди, которые находились на пляже, все были в ужасе, когда непосредственно руководитель этого общества с ограниченной ответственностью, пассажирская канатная дорога, Резников Юрий Абрамович, выбежал к нам, ко всем, перезарядив автомат, направив его на толпу с криками «Сейчас буду стрелять по ногам», кинулся в толпу. Все были действительно в таком шоке, потому что ну, не может быть в Одессе средь бела дня на пляже вот такое вот происходить. Юрію, будь ласка, ви хотіли додати. Я хотів додати те, що ви можете собі представити, яким чином це він потім виправдовувався, що він не хотів застосовувати все ж таки там в живіт, але він фактично направив в живіт, якщо чесно. От, і яким чином він міг застосувати вогнеспальну зброю, не просто ж зброю, а автомат Калашникова, яким чином він буде просто стріляти по ногах. Ну, ви розумієте? Це встановлено, що це... Звичайно, це вогнепальна зброя, тим паче там був магазин, тим паче з бойовими патронами. Тобто це встановлено було на місці. Цей магазин куди далі насправді викинули і так само ну, просто там, не знаю, намагалося якось знешкодити цю зброю, але все ж таки це дійсно вогнепальна зброя. Фактично. Угу. І дійсно він був готовий, і після цього він казав навіть поліції, там, звичайно, що він готовий був стріляти. Угу. Он не отрицает. Тобто чоловік абсолютно не отрицает того, що он готов був на все 100% применить дане оружие. Йому все равно. Депутати, журналісти, обычные люди з пляжа. Абсолютно чоловіку було все равно. Я навіть додам, після того, як в нього вилучили фактично зброю, він все одно далі намагався все ж таки перешкоджати демонтажу цих конструкцій, зі мною там штовхався. Але я наголошував, що якщо є дійсно документи на дану конструкцію, то нехай він їх принесе. Він приніс, ну не ті документи виходить, взагалі не документи. Тому і після навіть того, як його затримали, одягли наручники, все одно він казав, що я вийду з дільниці і ми з вами поговоримо. Тобто, і він навіть після цього, так, і, навіть після цього він особисто погрожував там, і так само і журналістам, і депутатам, і казав, що він хоче їх бачити мертвими. Ну, серйозно, це якась неадекватна людина, наскільки я розумію, бо я наголошую на тому, що вже неодноразово приходили на цей пляж з перевіркою. Яким чином могла подія статися? Ну, просто прийшли, не виявили порушень, не зачинені ворота, бо ми прийшли, вони зачинені, з іншої сторони так само їх зачинили. Спокійний є доступ на пляж, і все, і конфлікт вичерпаний, фактично. Але таким чином не сталося, і я вважаю, що просто надавати оренду от, ну, таким орендарям, ну це просто неймовірно. Якщо йому не сподобається, що хтось так само з відпочиваючих перейшов на якусь територію, він так само спуститься з автоматом Калашникова і буде казати, що це його приватна власність, так, і він може її захищати з вогнепальною зброєю на ураження. Чому так ця особа настільки впевнена собі, наскільки я розумію? Чому не заперечує? Тому що він переконаний, що це його приватна власність. Розкажіть, будь ласка, знову ж таки, з юридичної точки зору, чи може бути пляж, в даному випадку отрада, приватною власністю? Смотрите, по-любому пляжі, вони всі комунальні, на них необхідно контролювати,
ситуации, чтобы доступ был максимально открытый. Что касается этого открытого, подчеркиваю, это открытые площадки, открытый майданчик. Не знаю, каким образом это все происходило в старые времена еще при Гурвице. Вот эта летняя площадка открытая. Она так, в принципе, и звучит, открытый летний майданчик. Каким-то образом она была зарегистрирована, не зарегистрирована, есть решение суда. Но, опять же, открытая. Есть заборы с кодовыми замками, с громадными вывесками «Посторонний вход запрещен». И продаются отдельные VIP-билеты стоимостью в 300 гривен непосредственно на этот пляж. Чтобы на него попасть, ты должен через этот открытый, в кавычках, эту открытую площадку пройти на VIP, в VIP-зону. То есть три пляжа полностью захвачены господином, да, Юрием Абрамовичем. Не знаю, как это произошло. Не первый год конфликты. Журналистов толкали в бассейн вместе со всем оборудованием. Постоянно скандалы, конфликты. Не пускают на пляж. Даже бесплатная зона, которая есть на этом третьем куске, даже на нее вход 50 гривен уже сделали. Для участников боевых действий и АТО под стеночкой, не то что там где-то возле воды сбоку, а вот просто под стенкой в проходе, где постоянно толпы людей ходят, для них выделили зону бесплатную і повісили соответствующую табличку. Все остальное платно. Але це ж порушення, яка може бути табличка про пільговий, наприклад, прохід для учасників. На любой пляж ми маємо право пройти абсолютно бесплатно і розположитися в удобному для нас місці. Вибір за людиною, чи брати ці платні послуги, які надаються на 70% пляжу, правильно, чи ні? Я поправлю. Так. Насправді, вони можуть, якщо дійсно це не користуються все ж таки попитом, вони можуть на 30%, якщо уважно читати правила 2007 року, а вони з цього моменту у нас не змінилися, на 30% надавати додаткові послуги. А вони мають дійсно можуть мати спорядження на 70%. От якщо я буду бачити, наприклад, що дійсно всі 70% користуються попитом, нехай 70%. Так, ні, вибачайте, максимум 30%, і взагалі просто там приходиш на пляж, він максимально має бути вільний, і ти, якщо хочеш скористуватися послугою, користуєшся. Якщо ні, ніхто не має права вас виганяти з пляжу. І я наголошую одеситам, що ви можете звертатися до нас або там до міської ради. До нас, я маю на увазі, там, можете в Фейсбуці не знайти, там, Юрій Діченко, Юлія Крейсь, або там сторінки, там, Демальянсу, Одеси, Зелений лист, або гаряча лінія Одеської міської ради 1535. Звертайтеся, будь ласка, якщо ви фіксуєте будь-які порушення вільного доступу до води або користування водою та пляжами. Фактично. Але цікаво, якщо зафіксувати і, наприклад, звернутися на гарячу міську лінію 1535, чим це обернеться? Просто фіксацію чи все я буде не знаю точно? Я не знаю точно, тому що сам я не звертався. Я просто маю, ми просто контактуємо безпосередньо там з департаментами та з депутатами, які дійсно мають перевіряти пляжі. І дійсно це була офіційна перевірка до того. І сьогодні так само офіційно прийшли з виконанням усунення порушень. От тому просто ми можемо домовлятися. Ви можете до нас звертатися, ви можете так само збирати групу підтримки, і це важливо, тому що якщо є люди, які зібралися піти на пляж, то дійсно самостійно відстоюєте права, а ми будемо вже долучати всіх інших, хто має все ж таки зробити так, щоб права не порушувалися. Ви попередили моє питання, що робити конкретно пересічному містянину. Цікаво просто, чи можу я пройти на пляж? Можу. І якщо про підходить до такого пляжу, який огорожений, наприклад, та ж отрада, так? Ви, Юлія, і ви, Юрій, чи рекомендуєте вступати в перепалку такословесно і намагатися пробитися? Чи це ризиковано для життя? Ви знаєте, ми були от з Юрієм в прошлый раз, да, в этой студії і смотрели репортажі ваших журналістів. І які я можу зробити виводи? Ми це вже озвучували. І люди різні. Звісно, не кожен готов відстоювати свої інтереси, свої права. Чоловік, який націлен и пришел отдыхать на море, он хочет, чтобы его никто не трогал, и максимально отдохнуть.
Если ты уже начинаешь конфликтовать, то есть это чревато, там, кто-то настроение портится, кто-то просто не хочет связываться. Опять же, есть элементарные вещи. Вы берете телефон, начинаете снимать на видео. Я считаю, что это правильно, да, зафиксировать. Хотя бы в соцсетях выложить, это тоже не составляет проблем. Я, Юрий, огромное количество людей, которые готовы защищать права и интересы людей, они смогут вас там проконсультировать, каким-то образом подсказать, что делать, либо самостоятельно прийти с проверкой на данный пляж. Чи треба викликати поліцію? Так, звичайно. Тобто, якщо ви бачите, що вас не пропускають на пляж, на якому навіть надаються платні послуги, і хай там квитки по 1000 гривень, поліція вас не пропускають, дзвоніть поліцію. Має це зафіксувати. Угу. Крім того, я наголошую, що в нас існує патруль пляжний поліції, який має так само знаходитися на всій території пляжу в Одесі. І так само вони можуть контролювати якраз доступ або інші там, не знаю, правопорушення, ну там, або просто там громадський спокій і так далі. Це все має працювати. Тому в першу чергу ви звертаєтеся в поліцію. Дійсно, ви фіксуєте факт правопорушення. Так само ви можете звертатися до міської ради. Так само одночасно ви можете звертатися до нас. Дійсно. Тому що якщо приходити неодноразово на цей пляж з перевіркою, якщо неодноразово заявляти і до поліції, вибачте, ми знаємо, як працює наша поліція. Вона просто втрачає ті або інші заяви, або документи. Ну, це... Але не давати спокою, контролювати, наголошувати. Так, правильно? Тому що навіть якщо брати приклад пляжу Отрада, це вже не перший похід. І минулого разу приходили з перевіркою, і вони були вже більш ввічливі. Просто я наголошую про те, що ну, все ж таки порушення вони все одно залишалися. Mm-hmm. От, і ці порушення мали бути все ж таки усунені. От, але вони вже були більш ввічливі, вони вже були готові пропускати людей там без перепалок і так хоча далі. Тобто виконувати, виконувати ну, навіть після того, як вже в інший день прийшли, там так само виконувати все ж таки пляжні правила і так само водний кодекс і конституцію, те, що має виконуватися. Але сьогодні зірки зійшлися так, що орендаря було ну, ми потрапити фактично не на усю ділянку пляжу, так? Там є 3 ділянки пляжу, тому ми фактично на одну, як мінімум, ділянку пляжу могли потрапити, так? Але от на цю там 3-ю ділянку пляжу, де якраз виявлені основні там порушення, от ми не могли потрапити. І ми ж не просто так прийшли, просто зараз прийшли і вирішили потрапити і все там знести і так далі. Ні, це відбувається поступово. Були представники депутатського корпусу, так, Одеської звичайно. Міської ради. І був департамент комунальної да. собственності. Понимаете, эта ситуация, она ж уже действительно, как вы говорите, не первый год. И вообще ситуация с пляжами в нашем городе, это уже многолетняя история. Начиная от оценки, да, от того, какие суммы оплачивает каждый арендатор. Они абсолютно разнятся. В какой год была сделана оценка. У всех все разное. Сначала это все было подконтрольно и на балансе. Да, это находится в инженерной защите. Сейчас это передано непосредственно департаменту коммунальной собственности. Я не знаю, кто не справляется, почему непосредственно в пляжный сезон не делается максимальный акцент на пляже, на то, чтобы гости, да, и непосредственно жители нашего города нормально, спокойно отдыхали 3 месяца. Это, ну, не так уж много. Можно уделить внимание, можно выделить людей, контролировать. Но почему-то это не делается. Uh-huh. Не знаю, по какой причине. Особенно, что касается этого пляжа, это вообще какой-то резонанс. Uh-huh. Почему господин Резников так себя ведет? Почему до сих пор не расторгнут с ним договор? Не знаю. Сейчас ждем уже действительно реакции города, информации по поводу поліція... расторжения. Але вперше поліція затримала його, так, орендаря цього? Це відбулося вперше сьогодні. Так, дійсно. Перший раз ми вже це приїхало огромне кількість сотрудників правоохоронних органів, на нього були надіті наручники і не сразу. Не сразу, да. І періодично їх знімали. По нашій просьбі опять одягали їх. Так, він був задержаний. Я хочу наголосити, що в першу чергу це безпека. Безпека відпочиваючих на пляжах. І це все дійсно має бути перевірено, проконтрольовано і запущено ще до пляжного сезону.
Але цього дуже часто не відбувається. Якщо казати про безпеку, то дійсно там мають бути всі умови дотримані для комфортного відпочинку людей, незалежно від того, вони платять гроші за додаткові послуги чи ні. А додатковими послугами в даному випадку можуть бути лише тапчани, зонти, фактично все. Ну, наскільки я розумію. А якщо у вас на пляжі нема там фонтанчиків, там душових кабінок, нема там туалету, фактично, у вас нема там буйків, які там мають бути, дійсно, там немає рятувального пункту, немає там медичного пункту і так далі, то це все порушення. Але ми бачимо на цьому конкретному пляжі, що там були відпочиваючі, і орендатор пляжу, він не просто не забезпечує безпеку відпочиваючих, він взагалі їх уражає на небезпеку. Угу. Постає питання, як знайти управу на такого орендаря? Чи вірите ви в те, що затримання його дасть плоди? Ви знаєте, я не знаю, що б сьогодні було, якщо б Олександр Шеремет не вихватив цей автомат господина Резнікова. Да. Чесно, вот даже никто из журналистов, из всех присутствующих, просто, учитывая, что человек, я не знаю, ну, не хочу это обзывать, но человек действительно непредсказуемый. Он был, он неадекватный. Что бы было, не знаю, честно. До сих пор не составлен протокол сотрудниками правоохранительных органов, это райотдел Лонжерона, по... Части 1, 164 статьи «Осуществление предпринимательской деятельности без соответствующих разрешительных документов». Не составлен, они ссылаются на то, что не могут господина Резникова застать на рабочем месте. Это длится уже, считайте, 3 недели, протокола до сих пор нет. Лично заходила, беседовала с сотрудниками данного райотдела. Мне кажется, они не собираются вставлять этот протокол. Будем применять соответствующие меры реагирования по данному факту. На сегодняшний день на место выехал лично начальник следственного управления, господин Шахет. Поэтому все находится, дело находится в Приморском райотделе. Депутаты пишут соответствующие заявления. Будем отслеживать данные события. И, конечно же, я лично жду каких-либо комментариев, как минимум, Алексея Спектра, потому что с учетом отсутствия каких-либо документов и уже не первый год, сегодня господин Резников начал рассказывать истории после того, как его уже задержали, о том, что лично господин Спектр и его сотрудники вымогали у него 10 тысяч долларов за подписание паспорта пляжа, но паспорта пляжа нет, нет, поэтому нельзя оказывать услуги. И 2019 года, и 2018 году, и в 2017, последнее, которое я видела, это был 2016 года, как оно есть на самом деле. То есть человек, арендатор, не считает нужным ежегодно вводить пляж в эксплуатацию. Он осуществляет предпринимательскую деятельность незаконно и, в принципе, не считает нужным, наверное, это и делать. Так как считает себя, как он назвал, властелином. Василіном пляжів чи що? Да. Я хочу додати стосовно якраз співробітників поліції, тому що є інші випадки. Наприклад, є пляж біля Лузанівки, біля Продмашу. Пляж Лузанівка біля Продмашу. Там був випадок, де так само не було виявлено документів фактично. І людина, яка виходить там навіть не орендарем, вона не дозволяє людям там просто відпочивати, проганяла їх. І ми зверталися, це фіксувалося прямо в прямому ефірі, зверталися до поліції, фіксували все, що відбувається. От. Людина так само була, я так розумію, неадекватною, але досі це не внесено в ЄРДР. Це по-перше. По-друге, поліція, взагалі, я так розумію, ніяких дій не робила по цьому випадку. І в цьому випадку так само виходить. Крім того, мені телефонує, наприклад, департамент торгівлі і кажуть, чого ви нам, типу, не даєте спокою. Ну, фактично, я наскільки розумію, там просто немає ніяких документів, які могли би підтверджувати, що дійсно ця людина має право надавати послуги, або дійсно цій людині належить, там, не знаю, на праві приватної власності ця ділянка. Бо вони всі прикриваються правом приватної власності, чого не може бути фактично. Юрій, ваші подальші дії в такій ситуації?
наші подальші дії, ми так само будемо і надалі звертатися у всі компетентні органи, ми будемо пришвидшувати розгляд будь-яких звернень та справ, можливо, через резонанс. Я все ж таки наголошую про те, що треба повторно йти з перевіркою, там, з усіма бажаючими, насправді, на всі ці пляжі, і, наприклад, на пляж в Лузанівці біля Продмашу, ми все ж таки повторно вийдемо. Тому що була інформація про те, що дійсно вже не проганяли людей, а була інформація про те, що все ж таки там треба перевірити, наскільки там все законно, доцільно, і ми будемо долучати до цього і департаменти, і депутатів, і, я так розумію, і на 10-ту станцію, і на будь-які звернення будемо реагувати. І головне, щоб люди могли спокійно користуватися, комфортно, з безпекою, пляжами, які належать, це природні ресурси, і море, і пляжі, фактично нам. Можна лише передати в експлуатацію, фактично, експлуатацію цих пляжів, виконувати пляжні правила, умови і надавати додаткові послуги. І все, не більше. Дякую вам за те, що знайшли час, завітали до нашої студії, за важливі роз'яснення. Дякую, говорили про ситуацію, яка склалася на пляжі Отрада. Залишайтеся на сьомому.